Слава Богу, що ви поряд. Тому що нам тоді не так страшно вибачити. Тому що провокація на кожному літрі постійно. Тут будемо вважати, що люди вірують, провокації не буде. Дуже рада вас бачити. Дякую, що ви приїхали. Казимо, вітаю учасників бойових дій! Пані та панове, хлопці та дівчата, вітайте на сцені! Побратими України! Це Юрій Ганжала, представник прикордонних військ! Яків комендант, 54-та окрема механізована бригада! Олександр Мажункін, позивний штик, 80-та бригада! Це кіборг, захисник Донецького аеропорту! Провів в полоні 197 днів! Сьогодні з нами Андрій Косаревич, представник 301-го ДКБ! Сьогодні з нами Крістіан Комтаков, 81-та бригада! Сьогодні на цій сцені волонтери! Вадим Жучко, вітайте його! Сьогодні на цій сцені представник 26-ї артилерійської бригади Олександр Власюк! Сергій Вацик, 46-й батальйон спеціального призначення. Ігор Гензе, 80-та бригада. Андрій Зайла, 44-та бригада. Іван Міллер, позивний Гітлер, 81-та бригада. Це також кіберг, захисник Донецького аеропорту. Сьогодні на цій сцені Юрій Іськів, 24-та бригада. Сьогодні на цій сцені Василь Кузьмін, позивний Кузьмич, 80-та бригада. Кіборг, захисник Донецького аеропорту. І запрошуємо на сцену військових побратимів, жителів Козоваїв. Вітайте на цій сцені воїнів, сучасних героїв, захисників України! Слава Україні! Ми хоч сьогодні присутні тут для того, представники спілки побратими України, учасники бойових дій в АТО, хочемо сказати те, що ми підтримуємо Юлію Володимирівну Тимошенко. Юлія Володимирівна, ви наш президент і верховний головнокомандуючий. Слава Україні! Героям слава! Вітаємо воїнів на цій сцені! Дякуємо вам! Дякуємо! Наші герої! Доброго дня, Збариш! Ми – це українська спілка учасників бойових дій побратими України. Ми – воїни. Ми віримо, що Юлія Володимирівна стане достойним президентом для святої нашої української держави. Ми віримо в Україну. Дякую. Дякую. Дякуємо нашим воїнам! Перша причина, яка у нас є, чому війна досі йде, немає справжнього, сильного міжнародного переговорного процесу, де б у України були сильні позиції. А ми можемо мати такий переговорний процес. Я точно знаю, що ми зможемо побудувати сильну армію з професійними військовими, які зможуть боронити Україну. Вона є лідером, і лідером як по життю, і лідером політиком, і ми бажаємо їй перемоги. Ми так надіємося на нього, на неї, бо нам треба таких людей, що зробили кардинальні рішення. Надіємося на неї. Дякую, щасливі.